Продавати чи ні? На Дніпропетровщині обговорили скандальну земельну реформу. В обласній адміністрації зібрались фермери, голови громад та чиновники. На зустріч приїхали і замміністра розвитку економіки та радник президента земельних питань. Понад дві години дискутували на тему оподаткування, передачі земель в одні руки та продаж гектарів іноземцям. Після цього владці поїдуть до інших областей. І тільки потім вноситимуть правки до законопроєктів. Ми пропонуємо поетапне введення ринку землі і на першому етапі дати можливість громадянам України без подвійного громадянства мати купити, тобто по 100 гектар землі максимум. Ціль кінцева, щоб земельна реформа перша дала можливість людям вільно розпоряджатися своєю власністю, друге, дала імпульс нової хвилі економічного розвитку аграрного сектору.